Вітаємо вас в ефірі «Подільська панорама». В студії Антон Довлатов, переклад на жестову мову Ольги Рибак. Сьогодні випуску. В новий навчальний рік з новими книгами. Близько 25 тисяч хмельницьких учнів отримують нові підручники. Позашляховик для АТО. Подільські волонтери переоснастили звичайну автівку у військову. Оригінально та ексклюзивно. Майстриня з Ярмолинець виготовляє вироби з лози, рогози та соломи. В обласному центрі введено план перехоплення «Грім». Правоохоронці продовжують пошуки шостого втікача Романа Гадзіни. Він вранці обстріляв блокпост працівників міліції в Городоцькому районі. Працівники міліції не постраждали. Після здійснення пострілів розшукуваний подався у лісосмугу. Наразі в області оголошено план «Грім», спрямований на розшук і затримання озброєного злочинця. Увесь особовий склад, в тому числі обласного апарату та міськрайорганів, піднятий по тривозі. До пошуків залучаються тепловізійні установки, а також планується залучити безпілотники. За фактом вчинення правопорушення стосовно Романа Гадзіна відкрито кримінальне провадження за статтею 348 «Посягання на життя працівника правоохоронного органу». Правоохоронці ще раз нагадують прикмети зловмисника. Чорна футболка, на якій спереду рожевим кольором намальовано обличчя людини та нанесений надпис англійською мовою. Ляні шорти сірого кольору, кросівки білі з чорними вставками. Неголений, на обличчі щетина двотижневої давнини. Якщо у вас є будь-яка інформація, що стосується втікача або його місця перебування, негайно телефонуйте 102. На Хмельниччині ретельно перевіряють громадян. Автоінспекція, патрульно-постова служба та Національна гвардія України на блокпостах, залізничних вокзалах та автостанціях проводить огляд транспорту та речей. В області це роблять для того, аби не допустити перевезення з зони проведення АТО, зброї та вибухівки. Міністерство внутрішніх справ України просить громадян до цього ставитися з розумінням і не перешкоджати роботі правоохоронців. Крім того, міліціянти закликають краян бути пильними та інформувати відповідні структури в разі виявлення підозрілих предметів та осіб. Позашляховик для АТО. Подільські волонтери переоснастили звичайну автівку військову. Допомагали їм це зробити активісти громадського об'єднання «Громадянська оборона Хмельниччини», підприємці міста та небайдужі подоляни. Більше про переоснащення звичайної машини в бойову одиницю знає наша кореспондентка. Церква не благословляє на війну, церква благословляє на захист. Тому дай Боже, щоб ці воїни, які будуть на цьому автомобілі їхали, щоб захищали нашу державу, наше місто і нашу родину. Автомобіль, який щойно освятили, зроблений для подільських військових, які виконують бойові завдання на Сході. Його привезли зі столиці Туманного Альбіону. Автівку переоснастили активісти громадської організації «Громадянська оборона Хмельниччини». Її керівник Микола Кабачинський каже, хоча авто і в досить хорошому стані, підрихтувати його все ж довелося. Прийшлося її дещо підремонтувати, ходову частину. Були тут проблеми із дверми, значить, які ми теж підремонтували, крило, яке ми підрихтували. А також, як ви бачите, ми її оділи в камуфляж. Аби відремонтувати автівку, витратили чималі кошти, допомагали підприємці Хмельницького. Один із них взяв на себе витрати, щоб машину доставили в Україну. Інший допоміг з ремонтом. Вагомий внесок у реконструкцію автівки зробили і волонтери. Мабуть, саме велика вдячність – це працівникам моєї громадської організації, значить, які весь цей час доклали дуже багато зусиль на те, щоб зібрати кошти. Ну і всім хмельничанам, звичайно, значить, які пожертвували значні кошти – біля 20 тисяч гривень для того, щоб закупити деталі, для того, щоб закупити плівку. Микола Кабачинський запевняє, оновлена автівка саме для військових завдань. Переконатись у цьому зможуть бійці підрозділу, для якого машина була зроблена. Незабаром вони вирушать на схід. Це рамний всюди хід, значить, який пройде, значить, по бездоріжжю, значить, по ґрунтових дорогах, по полю. Значить, ви бачите, що він досить таки високий. От, чотири колеса, які працюють. Значить, і ми вважаємо, значить, що він не просто стане у пригоді, значить, а він буде просто необхідним для того, щоб наші військовослужбовці виконували на відміну свої завдання, значить, і в найближчому часі перемогли ворога.
Якщо чергову допомогу тільки збираються відправляти, іншу вже доставили бійцям. Велика подяка від медиків 24-ї бригади за надані запчастини до наших реанімобілів. Хочемо від щирого серця подякувати за продукти, які підвезли, і взагалі людям, волонтерам, які небайдужі, які підтримують армію, підтримують медицину військову. І бажаємо всім, щоб вже настав нарешті мир, і всі жили дружньо і мирно в нашій країні. Хлопці щиро нас чекали і щиро вдячні за те, що все-таки на сьогодні, як би складно не було, ми зібрали цю допомогу за участі телерадіокомпанії «Поділля Центр», за участі різних благодійників, які допомагали. Та попри це, військовим і надалі потрібна допомога. А саме – форма, берці, дощовики. Також військові потребують продуктів. Надалі потрібна допомога в продуктах харчування, в будь-яких продуктах тривалого зберігання, крупи, продукти, вода, медикаменти і всі необхідні речі. Адже війна, на жаль, продовжується, і ми не повинні зупинятися. Дарина Денисенко, Юрій Чорний для інформаційного випуску. Впіймали на гарячому хабарника. Цього разу офіцера Хмельницького об'єднаного міського військкомату. За сприяння в ухиленні від мобілізації він отримав $700. Факт передачі хабара задокументувала військова прокуратура Західного регіону спільно з правоохоронцями, повідомили у прес-службі обласної міліції. Військовому світить до 10 років позбавлення волі із конфіскацією майна. До інших тем. Учні області отримають нові підручники. Це стосується тих, хто навчається у 4-х та 7-х класах. Їх на Хмельниччині близько 25 тисяч. На забезпечення шкіл книжками Кабмін щедро виділив 180 мільйонів гривень. Як саме розподілять кошти і чи встигнуть нові підручники поповнити шкільні бібліотеки області до 1 вересня, дізнавалася Надія Білова. Середня вартість підручника для 4 класу – 35 гривень, для 7-го – 37. Загалом педагоги обрали 253 примірники, які відповідають новим державним стандартам та за якими вони б хотіли працювати. Протягом квітня-травня місяця були електронні версії підручників. Кожен педагог у загальноосвітньому навчальному закладі мав право відібрати собі той підручник, за яким він хотів би працювати своїми учнями у 2015-16 навчальному році, саме у 4-7 класах. Але коштів, які передбачалися в бюджеті на їхній друк, а це 87 мільйонів гривень, було недостатньо. Тому спочатку планували безкоштовно забезпечити книжками лише дітей пільгових категорій. Однак Кабмін все ж знайшов додаткове фінансування для освіти. За рахунок скорочення витрат на парламент та на Кабінет міністрів України виділити 180 мільйонів гривень на придбання підручників для наших дітей. Це 50% компенсації вартості такого підручника. Вартість другої половини має компенсувати місцева влада за рахунок власних бюджетів чи субвенцій. Лист зазначений, відправлений на управління відділу освіти, на голову райдержадміністрації. Зазначене питання буде розглядатися щодо можливості вкриття 50% вартості зазначених підручників. Однак до 1 вересня школи можуть не отримати нові книжки. В такому разі Міносвіти дозволяє користуватися старими. Дозволяється використовувати підручники попередніх років, які були видруковані, але обов'язково мають гриф Міністерства освіти і потрібно вчителю врахувати ті пропозиції і зміни, які внесені до навчальних програм. Освіта – це саме важливе для того, щоб наша країна стала сильною, а наші діти добре заробляли і почували себе вільно в цьому світі. Нагадаю, ви дивитеся головний інформаційний випуск «Краю». Ми продовжуємо. У процесі реформування менше ніж за півроку в краї має залишитися лише 5 прокуратур. Щоб не тягнути кота за хвоста, успішність проведення адмінреформи залежить від активності громад. Оригінально та ексклюзивно. Майстриня з Ярмолинець виготовляє вироби з лози, рогози та соломи. Системні перетворення. Прокуратура у процесі реформування. Менш ніж за півроку в краї має залишитися 5 прокуратур замість теперішніх 23. Змінено і принципи добору кадрів. Розпочалося скорочення працівників. У що ж перетвориться нинішня система органів прокуратури краю вже після реформ до кінця року, знає Анна Михайловська. До кінця року прокуратур області поменшає у рази. Із 23, які функціонують нині, залишиться тільки 5. Усі будуть місцевими. Городоцька місцева прокуратура, до якої ведуть Городоцький, Віньковецький, Волочиський, Чемеровецький та Ярмолинецький райони.
Кам'янськ-Подільська місцева прокуратура, до якої війдуть Кам'янськ-Подільське місто прокуратура, район, а також Дунаєвецький і Новоушицький район. Староконстантинівська місцева прокуратура, в складі якої будуть Білогірський, Красилівський, Староконстантинівський, Старосинявський і Теофіпольський райони. Хмельницька місцева прокуратура найбільша, до неї війдуть Хмельницький район, місто, а також Дерожнянський і Летичівський район. І п'ята прокуратура – це Шепетівська місцева прокуратура. Вона охопить Шепетівський, Славутський, Ізяславський, Полонський райони та місто Нетішин. З 20 липня до 2 серпня в прокуратурі області набирають нові кадри за зміненим порядком. Претенденти на керівні посади беруть участь у 4-рівневому відкритому конкурсі. Закон визначив чіткий перелік критеріїв кадрового добору прокурорів. Тести на знання законодавства, загальний рівень інтелектуального розвитку, визначення особистісних характеристик кандидатів, а також співбесіда з конкурсною комісією. Варто зазначити, що четвертий, якби останній етап конкурсу, співбесіда, буде відбуватися в так званому онлайн-режимі. Тобто кожен з вас, в тому числі, зможе побачити кожного цього кандидата і проведену з ним співбесіду. Реформа, звісно, передбачає значне скорочення прокурорських працівників. Зокрема, на Хмельниччині вже на сьогодні підлягає звільненню чверть співробітників. Працівники апарату прокуратури області вже ознайомлені з наказами про скорочення і мають за законом 2 місяці, щоб вирішити питання працевлаштування. В тому числі і мають право брати участь в конкурсі на адміністративні посади місцевих прокурорів, про те, що ми тільки що проговорили. Усім іншим прокурорським працівникам надано можливість пройти тестування на заміщення посад прокурорів місцевих прокуратур. За результатами тестування кращі кандидати призначатимуться на ці посади. На Хмельниччині звільнять близько 100 працівників відомства. В усій Україні до кінця року прокурорів мають скоротити з 18 до 15 тисяч. Анна Михайловська, Юрій Чорний для інформаційного випуску. Затягувати децентралізаційні процеси не варто. Адмінреформа повинна змінити не лише територіальний устрій, але й саму якість життя. На цьому наголошують експерти. Важливо, щоб добре це розуміли не лише вони, але й самі громади. Бо якраз від активності на місцях і залежатиме якість декларованих змін. Зокрема, у кількох районах краю вже відчули позитив фінансової децентралізації. Адже тепер надходження з податків осідають в місцевих скарбницях, а не відправляються нагору, щоб спуститися назад в вигляді субвенцій та дотацій, як це було раніше. Зокрема, в Грузевиці Хмельницького району з'явилися кошти на капітальний ремонт вуличного освітлення саме завдяки зміні підходів до розподілу фінансових потоків, запевняє очільник місцевої громади. А у селі Пирогівці більш ніж півстолітній будинок культури дочекався, коли його нарешті відремонтують. Мільйон тонн зерна нового врожаю вже зібрали на Хмельниччині. В області обмолочено понад 62% площ ранніх зернових культур. За прогнозами, цьогорічний валовий збір зерна становитиме близько 3 мільйонів тонн. Середня врожайність – 51 центнер з гектара. Це типові показники для нашого регіону. Аграрії Хмельниччини планують завершити жнива до 10 серпня. Народні промисли все більше завойовують нашу прихильність. Якщо раніше виробами декоративно-ужиткового мистецтва цікавилися переважно іноземці українського походження, то сьогодні чи не кожна господиня має в оселі плетені з лози кошик чи тацю, а модниці віддають перевагу одягу та прикрасам в народному стилі. Бо такі речі красиві, ексклюзивні та оригінальні. В цьому нашу знімальну групу переконувала майстриня з Ярмолинець. Вона виготовляє вироби з лози, рогози та соломи. І каже, вже давно немає клопоту, що подарувати подругам на іменини. Бо всі її рідні і близькі чекають саме такого презенту, зробленого власноруч та з любов'ю. Це оригінальний, я думаю, це ексклюзив. Каже майстриня Надія Забачинська, яка всього кілька років тому взялася опановувати ази цього народного ремесла. А зараз уже навчає тонкощам у заплетіння дітей у районному будинку творчості школяра. Робота ця, щоправда, трудоємна, але й вдячна. Надія Романівна зізнається, коли вироби подобаються людям, то це для неї найкраща дяка за працю та найвища нагорода. А на користь екологічно чистих, природних та естетичних капелюшків посуду має аргументи. Кожна робота є ексклюзивна, вона зроблена майстром. Її приємно в руці тримати.
і ним приємно користуватися. От мене, наприклад, вдома я користуюся тільки корзинками, у мене в корзинках все стоїть. Мистецтво це жінка вивчала за підручником, як не дивно, зовсім не українським. Дивно, бо в нашій кліматичній зоні верби ростуть всюди і немає жодного дефіциту з сировиною. Лоза є кругом. На нашій території, де є річка, де є ставок, там є лоза, її можна посадити і можна працювати з нею. Її треба любити і вона буде вас любити. Лозу майстриня любить, бо та, вочевидь, відповідає взаємністю. Вироби Надії Забачинської завоювали прихильність журі не одного мистецького конкурсу. А дітям, котрі відвідують під час навчального року її гурток, керівник твердить – знання за плечима не носити. І хто зна, коли вони зможуть знадобитися. Маючи ремесло, голодати не будете. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Ярмолинець для інформаційного випуску. І переходимо до новин світу спорту. Екс-тренер Хмельницького «Динамо» Володимир Рева очолив жіночу збірну України з футболу. Про це повідомляють Федерації футболу України. Нагадаю, раніше Володимир Рева тренував два хмельницьких клуби. В 2000 році він був помічником головного тренера футбольного клубу «Поділля», а в 2009 році став наставником Хмельницького «Динамо». На той час команда виступала в другій лізі чемпіонату України з футболу. Володимирові Реві вдалося підняти клуб з дна турнірної таблиці, проте за тур до фінішу першості він звільнився за власним бажанням. Наразі ж тренер розпочинає тренування жіночої збірної та зазначає, що має на прикметі декілька футболісток з Хмельниччини, які можуть найближчим часом підсилити національну збірну та захищати честь країни на європейських та міжнародних змаганнях. Це була остання інформація нашого випуску. Ми прощаємося з вами. До побачення. 31 липня на Хмельниччині синоптики прогнозують мінливу хмарність, невеликий короткочасний дощ, місцями грози. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря в області вночі плюс 11, плюс 16, вдень 19-24 градуси вище нуля. В обласному центрі вночі повітря прогріється до 13-15 градусів, вдень стовпчики термометрів покажуть плюс 21, плюс 23. У наступні три доби переважно без опадів. Нічна температура повітря коливатиметься на 2-5 градусів, денна поступово підвищиться до 25-30 тепла.